славетна земля Молдови. Запускаємо сівалку. Ну, люди сіють сьогодні, пробують. Вітаю глядачів каналу Аверсагра. Славетна земля Молдови. Запускаємо сівалку. Вже були на полі, попачкались трошки. Вологи було багато. Почекали декілька днів. І зараз виїжджаємо знову. Зараз. Сервісна підтримка. Кольори, так? Да? Колись розповім історію, як створювався колір для компанії Аверса. З Богом, як то кажеться. Просто приблизительно сколько можете посмотреть. Ах, моя мрія, мрія, моя мрія. Де воно, де воно, де воно? А, 1,6, да? Да. Ну добре, добре. 1,6. Это выходит вот тут 60, наверное. Больше, только тут, туда и обратно. Потому что тут имеет керамик. Мой виноградник имеет 700 метров. От моего виноградника сюда и почти еще 700 метров. А вот тут сбоку был ваш виноградник? Да, тот мой виноградник, мой. В 2005 году садил. Вот это 5 гектаров? Да. А вино у вас, конечно. Я вам скажу, как грузин. Вино в Молдове на высшем уровне. Вот так я скажу. Українською мовою продовжуємо. Все. Ну, ще, позавчора, коли ми були тут, і зараз полтора гектара. Ні, да добре, добре, добре. Ви продовжуєте зараз чи на базу? На базу. Тут треба перекачку робити і дизтопливо. 3 тонни. А, немає сенсу. Ні, смисла я маю. Тому що людей тут... Все, я понял. Все на мое. Все, я вижу, что все на вас держится. Я уже кукурузу съел. Я понял. А сколько? А 60 гектаров? Да. Огонь. Плюс-минус, а там 1-2 гектара. Ну що, ми зробили 1,6 гектара. Налаштування всі провели. Всі зазори відрегулювали. Монодискова сівалка, я вам скажу, це така річ, яка потребує уваги. Але найголовніше, щоб це все регулювання можна було влаштувати. Що, як то кажуть, ми тут і робимо. От зараз вона отут пройшла вже при піднятому стані, досівала, і ми бачимо, як вона добряче прорізає. Ну тут же вона не сіяла. А от трошки є газ. Ми бачимо, де лежить на соня. Ну, люди сіють соня, пробують. Щось засипало трошечки, щось закрило. На їхню почву, мені здається, краще було б колеса спайдер поставити. Але цей комплект буде переданий
для того, щоб встановити цей спайдер, і для того, щоб люди могли працювати в усіх погодно-кліматичних умовах. Вже ми бачимо, що вона обробила свої, поробила, не тільки запачкалася, а й попрацювала трохи. Ну, разом з рамою ходить.